Як зберегти тепло в оселі та гроші в кишені? Семінар-тренінг на таку тему відбувся в Одесі. Чи просто отримати субсидію? Які міфи існують щодо надання цієї соціальної допомоги від держави? Дивіться в наступному сюжеті. Щоб отримати субсидію, треба лише два документи – заява і декларація. Субсидію призначають до кінця опалювального сезону. На наступний період її надають на 12 місяців без додаткового звернення. Якщо субсидія – це просто, то чому у громадян, які хочуть її отримати, постійно виникає ряд запитань? Про це сьогодні розповідали експерти з Києва. Недостовірні судження, відверті спекуляції та міфи щодо надання житлових субсидій. Через все це чимало українців досі з насторогою ставляться до державної допомоги. Перед опалювальним сезоном люди мають отримати експертну інформацію, зрозуміти, що таке міфи, як з ними можна, як їх можна розвінчувати. Головний міф, який існує на сьогоднішній день, що субсидія доведеться повертати, або субсидія вплине на подальший продаж будинку, або не дозволить залишити будинок у спадок, квартиру у спадок. Це все міфи, їх багато існує навколо субсидій. Це неправда. Якщо б без житлових субсидій, субсидії або дотації «Нафтогазу» становили б 170 мільярдів гривень. Житлова субсидія коштує державному бюджету України всього 40 мільярдів гривень. Різниця відчутна. Звичайно, ми так само не думаємо, що це є панацея. Це просто перехідний період для того, щоб люди змогли зараз заплатити за свої рахунки. Достовірна інформація щодо надання субсидій та енергозбереження залежить і від компетентності представників ЗМІ. Тож порядок денний семінару-тренінгу визначали саме журналісти. Вони заздалегідь взяли участь в опитуваннях, присвячених перебігу реформ у сфері енергетики. Субсидії – це завжди важливо, особливо напередодні опалювального сезону. Особисто я для себе хочу знати, скільки я буду заощаджувати. Враховуючи мою практику звертання по субсидії, проти відповіді і перерахунки, які даються, дуже багато питань, на які, на жаль, не дають на місцях відповідей. В тому числі сьогодні, звісно, важливо задати такі неудобні питання, тому що лично я заметил все-таки приведенной статистики, есть отличие от того, что говорят, допустим, другие эксперты. Вот. Но в целом я считаю, что эти мероприятия полезны, и я считаю, что подобные мероприятия следует также проводить и среди населения. Впровадження реформ у енергетичній і тарифній сферах – єдиний можливий шлях оздоровлення економіки України. Тому в перехідний період держава гарантує отримання допомоги в сплаті житлово-комунальних послуг кожному, хто її потребує. Тетяна Бакоцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.